Друзі, напередодні відзначали день усиновлення дітей. І як діяти, якщо ви раптом захотіли всиновити дитину? Що покроково треба робити? Що зараз змінилося в цій царині? Також поговоримо про виплати внутрішньопереміщеним особам. І також поговоримо про те, чи підвищиться пенсія. Запросили міністерку соціальної політики Оксану Жолнович. Вам доброго ранку. Так. І, власне, про це будемо говорити. Вітаємо. Отже, ще раз зазначимо, що напередодні був міжнародний день з усиновлення. І тут питання про Україну. Скільки дітей нині очікують на усиновлення? І що змінилося в цьому процесі з початку повномасштабного вторгнення? У нас на обліку з усиновлення перебуває трошки більше, ніж 15 тисяч дітей. Але частина, переважна більшість цих дітей, вони вже проживають в сімейних формах виховання, в прийомних родинах. Разом з тим є ще 5 тисяч дітей, які проживають в інституційних закладах. І, очевидно, це ті діти, які очікують на маму або тата найбільше, найповніше їм потрібна ця підтримка родинна. Тому ми для них намагаємося знайти родину найперше. Запити воно великі, масштабні? У нас сьогодні більше 2 тисяч кандидатів в усиновлювачі. Їх кількість збільшилася, тому що до повномасштабного вторгнення це було приблизно 1600. Але маємо розуміти, що багато людей, які спочатку думають про усиновлення, вони хочуть маленьку дитину і одну. А у нас це переважно братики і сестрички, тобто більші сім'ї, яких не можна розлучати, і трошки старші діти. Тому, звісно, з усиновлювачами проводять розмову, показують їм варіанти груп сімейних чи трошки старших дітей. Люди спочатку не розуміють, але згодом з навчанням, знайомством з дітьми є такі, які змінюють свою думку і беруть і декількох дітей в родину, і старших, якщо хотіли молодших. Процедура під час повномасштабного вторгнення, вона спростилася чи навпаки складніше зараз усиновити? Якщо говорити про процедуру, то маємо принципові такі декілька речей. Перше, ми не усиновлюємо дітей за кордон, тому що і виїзди дітей, і міграція не дозволяє в повній мірі сьогодні говорити про таке усиновлення за кордон. Але разом з тим створили нову можливість, бо для тих дітей, які в нас сьогодні з інтернатними закладами за кордоном перебувають, щоб не затримувати їх долю, тобто не підморожувати їх стан, ми розробили механізм, коли наші українські кандидати в усиновлювачі можуть знайомитися спочатку з ними дистанційно, потім механізм виїзду на знайомство за кордон, щоб ми дітей забирали в родинні форми усиновлення. Зараз ми ухвалили постанову, якою зазначили, що пріоритетно дітей за кордону ми забираємо в родини, в сімейні форми виховання, і це для нас надзвичайно важливо. Ну і щоб взагалі мати всю інформацію про те, а що таке усиновлення, а які ще є форми взяти дитину в родину, подарувати їй своє серце, яка підтримка є держави, яке навчання. У нас є комплексна платформа «Україна для кожної дитини». Я дуже раджу нею користуватися і батькам, які мають рідних дітей. Там є гарні відеоролики про виховання. От ми бачимо зараз, як потрапити на цю платформу. Так, Україна для кожної дитини, зокрема, онлайн-платформа за адресою dity.gov.ua.uk. Так, навчальний курс «Народжені серцем», лінія турботи на платформі і так далі. І ви знаєте, у нас є відповідна історія нашого колеги, кажу наших колег, ну колег, дійсно вони із медіа, ведучий 1+1 Тимур Мірошиченко і його дружина Інна. Вони всиновили 2 дітей і пройшли весь процес. І ось що вони розповіли про цей, як ми знаємо, доволі важкий шлях. Коли ми двічі пройшли цей процес повністю, ми можемо сказати, що він, мабуть, не настільки складний, скільки тривалий, безумовно, так, тому що є він так поділений на декілька етапів. Це там підготовка, це коли ти збираєш купу різноманітних документів, різноманітні огляди проходиш, медичний огляд, в тому числі, так. Другий процес — це очікування навчання, так, для кандидатів усиновлювачів, власне, саме навчання. Ну і третій, найскладніший етап — це пошук дитини. Насправді, коли ти вже усиновив дитину, не хочеться лякати майбутніх усиновлювачів, але коли у тебе виникають проблеми з адаптацією дитини, ти розумієш, що той процес, який був до появи дитини, всі ці бюрократичні перепони — це такі дрібниці, що на них взагалі не варто було витрачати уваги. Все абсолютно посильно. Ну, от, власне, почув реакцію, так, наших колег і їхній досвід.
Можу сказати тільки, що я тут погоджуюся із вашими колегами, не може бути дуже швидким процес усиновлення, бо це на все життя. Навіть вагітність у нас 9 місяців відбувається, має бути зріле рішення. Так. Що ми працюємо, як ми допомагаємо нашим усиновлювачам? Перше, по довідках. Спрощуємо кількість того, що вони самі повинні збирати. Медичну довідку спростили, решту підтягуємо самостійно через Дію, тому що можна онлайн-заявку подати в Дії, там та інформація, яка є про майно, вона підтягнеться. Плануємо ще більше підтягувати. Навчання. Збільшили кількість тренерів, щоб швидше все це рухалося, щоб люди не очікували в черзі. І плануємо збільшувати далі. Тобто постійно готуємо тренерів, які будуть навчати. І третє – пошук дитини. Поки він є не дуже інклюзивним, тому що це паперові справи, які вмістяться в кожній службі у справах дітей. Ми плануємо масштабну цифровку, вже з ЮНІСЕФ уклали відповідну угоду, і вони наймають компанію, яка зробить дуже зручним процес знайомства, і кожен з цих етапів не буде таким болісним, як прожили це ваші колеги. Наступна тема, друзі, у нас регулярно, наші глядачі, зокрема, запитують про виплати для внутрішньопереміщених осіб, і чи є зміни в процесі виплат, і які розміри? У нас розміри не змінилися. Це 2000 на одну особу та 3000, якщо це дитина чи особа з інвалідністю. Виплачується воно на родину. Так виплачується вже з березня місяця, оскільки це на підтримка на проживання. Так, виплата триває 6 місяців, потім ми переглядаємо. Зараз в вересні місяці ми знов продовжили виплати для внутрішньопереміщених для найбільш вразливих категорій. Тобто тих, які мають дітей та невисокі доходи, ми їм доплачуємо, люди пенсійного віку, ті, яких мають дітей-сиріт, люди з інвалідністю. Усім їм продовжені виплати ще на 6 місяців. От щодо людей пенсійного віку, пенсія буде зростати? Так, звісно, ми закладаємо підвищення пенсій класично в березні, індексація на рівень інфляції, але також зараз напрацьовуємо комплекс законодавчих норм, щоб суттєво переглянути пенсії і вирівняти, зробити їх більш справедливими. Тому що у нас сьогодні, на жаль, є різниця у пенсіонера, який вийшов, наприклад, на початку 2000-х років на пенсію, і в 2020 році. Якщо навіть один стаж і одинаковий рівень зарплати в порівнянні з середньою, то пенсія буде різнитися, і це зумовлено особливостями обрахунку і індексації. Тоді ж гривні були в обсягу інші. Спасибі. Тому ми це вирішимо. Дякуємо, Оксана Жолнович, в студії «Сніданку», міністерка соціальної політики України, відповідала на ваші також запитання. Прямо далі.